Маркон – це територія розвитку. А для мене смартом – це швидкість. Це коло друзів та підтримки. Це віра в себе та свій успіх. Смартон – це академія розвитку інтелекту для дітей від 5 до 16 років. Саме тут діти покращують свою пам'ять, усний рахунок, увагу та розкривають творчий потенціал. А допомагає їм у цьому курс з ментальної арифметики. Сучасні підручники з віртуальним помічником викликають інтерес та полегшують процес навчання. Розроблена система тренувань дозволяє дітям швидко володіти усним рахунком, покращити процеси пам'яті та мислення. Я став швидше виконувати домашні завдання, і тепер в мене є більше часу на захоплення. Я навчився не відволікатися та керувати своєю увагою. Унікальний тренажер для інтелекту розроблений з урахуванням усіх вимог сучасної дитини. Яскравий дизайн платформи, захопливі онлайн-ігри з арифметики, інтелектуальні батли зі справжніми суперниками та система заохочення мотивують дітей до розвитку. Діти у захваті від занять, тому що… Ми тут граємо. Мене не журять за помилки. Мої успіхи вірять. Розвиток уяви, логічного та образного мислення, розумових здібностей та інтелекту – ось що таке смартом.